Трішечки засиділись ми тут, і ви, я впевнений, засиділись. Давайте запросимо до студії Наталочку Чинталян, і разом з нею і потанцюємо. Тому що Наташа у нас, знаєте, універсальний солдат. Вона і в бій йде, і танцює, і на Ukrainian Students Game 2021 йде. Тому далі сюжет про це. Наталі, це що, ранкова зарядка? Ні, не вгадав. Це всеукраїнські студентські ігри Ukraine Students Games 2021, в якому приймуть участь понад 200 спортсменів з 15 університетів України. А зараз ці дівчатка покажуть справжній клас. П'яті всеукраїнські студентські ігри феєрично відчиняють двері. Ukrainian Students Games 2021 – спортивні змагання. Турнір започаткували у 2015 році. Він об'єднує всіх українських студентів з різних вищих навчальних закладів. Головною метою такого формату змагань у спорті є популяризація спорту в житті молоді, каже президент спортивного комітету України Ілля Шевляк. Цього року вперше в програмі представлений флорбол, який досить цікавий і динамічний, і який набирає обертів, в тому числі серед студентів. Цьогоріч представлені 5 видів спорту та відповідні номінації: брейкінг, спортивні бальні танці, програми стандарт та латина, черлідинг, спортивна аеробіка, індивідуальні виступи чоловіків та жінок, трійки, аерофанк команди, флорбол. Це, до речі, флорбол. Команди від спорту, в принципі, відрізняються від хокею тільки тим, що борти поменше, запрещений жорсткий силовий контакт. Тобто, гра дуже схожа з футболом. Єгор певен, що при належній підтримці змагання можуть вийти на новий рівень. Підтримки може бути від правительства, фінансова якась допомога. Тобто, це 100% потрібно. Не у всіх команд виходить за свій счет їздити на соревнования. Тобто, поки це повністю держава не обезпечує, нам приходиться вкладати свої гроші, заробітні, в те, щоб, так скажемо, пограти для себе в удовольствие. Дійсно, щоб досягти великих результатів, треба любити свою справу і бути відданою їй до кінця. Аеробіка, як і будь-який вид спорту, він просто тримає постійно в тонусі тебе і цим і захоплює. Ти постійно хочеш чогось більшого добиватися. Вчитись, тренуватись, падати та підійматися. Як ніхто краще про це знають команди та учасники черлідингу. Травми дуже розповсюджені саме у номінації «Чір». А у номінації «Танц» вони трохи інші, так? Але так, звичайно, дівчата і підвертають ноги. Ну, слава Богу, в «Редбоксі» з переломів поки не було. Про поразки і складнощі в черлідингу знає команда «Чір Тім». Якщо навіть є травми, відразу їх попереджувати, наприклад, або старатися, якщо там щось болить, то ми, як ви казали, поблажки даємо. Бачили? Це вам не ранкові потягусі. Це брейкінг. Дякую, хлопці. Брейкінг – саме так правильно називати цей вид спортивних танців. Є олімпійським видом спорту. В'ячеслав полюбив танці з дитинства. Контемпорарі, займався навіть класикою. І після того в тому ж самому гуртку я побачив брейкданс. І в 6 років попросив, щоб батьки мене відвели на цей гурток, на брейкданс.
І звідти я собі почав займатися і займаюся по цей час. І звідти і привелась любов до танців. У брейкінгу є свої правила, як і у будь-якому спорті. Звичайно, в нас є правила в батлі, де ти обов'язково ти не можеш торкатися опонента. Ти можеш показувати будь-якими жестами, що він або програв, або щось в нього не вийшло, але торкатися ти його не можеш, це заборонено. Є такі правила. Ще з правил, в принципі, у нас все дозволено, ти можеш танцювати будь-як хочеш, в нас є базові елементи, які ти маєш, в принципі, виконувати, але вже з них ти перетворюєш свій танець, тобто в оригінальні рухи. Рідаємо правила. Проректор Національного університету фізичного виховання та спорту розповів про важливість подібних спортивних заходів серед студентів. Мені дуже приємно, що саме такий захід відбувається в нашій альма-матер. Студентський спорт – це та база розвитку олімпійських, неолімпійських видів спорту і формування національних збірних команд. Останні Олімпійські ігри показали, що те ж саме карате, да, увійшло до програми Олімпійських ігор, і ми маємо там певні здобутки, а вони вирішені саме спортивним комітетом України і з неолімпійських видів спорту. Ukrainian Students Games 2021 пройшли за підтримки Спортивного комітету України та Національного університету фізичного виховання і спорту. У змаганнях з аеробіки нагороди отримали в індивідуальному заліку Басова Яна, а командний турнір виграли представники Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Ми зустріли дівчат одразу після оголошення переможців. Колектив посів перше місце. Звичайно, радість, тому що ми дуже наполегливо тренуємося, тому це прям полегшення для нас, що не даремно ми тренуємося. У USSG 2021 взяли участь 8 спортсменів, які напередодні відібралися на ці змагання. Отже, нагороду у категорії брейкінгу здобув Роман Кашурський під нікнеймом Ромікс, який представляв мистецький коледж імені Сальвадора Далі. Серед переможців у черлідінгу цього року перемогли 7 команд. Cheer Dance Double, Jazz Dance Double – Національний університет біоресурсів і природокористування України. Urban Cheer Solo – Поліщук Анастасія, Харківська державна академія культури. Київський національний торговельно-економічний університет переміг в таких категоріях. Performance Cheer Team – POM Dance Double, Cheer Dance Show Team, POM Dance Team, Urban Cheer Double. Наталя Чентелян, Сергій Краснощок. Прага тут лайв. Я вам дякую за перегляд цього відео і рекомендую підписатися на канал «Правда тут», тому що матеріалу там багато. А ще буде приємніше, якщо ви залишите свій коментар і скажете, що вам подобається, чого вам хотілося ще дізнатися у нашому ранковому ефірі. Скоро зустрінемося.